Доброго дня! З вами інтернет-магазин Humanbird.ua. Раді вам повідомити, що в продаж поступила нова лінійка ехолотів Helix 5G2. Друга генерація Helix отримала оновлене програмне забезпечення, що внесло ряд змін у функціонал, про який ми зараз і поговоримо. Комплект поставки залишився незмінним. Сам ехолот, кріплення ехолота, кріплення датчика, кабель живлення, інструкція і датчик Compact Sight Imaging з частотами 83, 200 та 455 кГц. І кутами огляду для режиму 2D 20 і 60 градусів і до 180 градусів у режимі бокового огляду. Екран ехолота 5 дюймів з розширенням 480 на 800 точок. Далі поговоримо про відмінності у порівнянні з ехолотами першої генерації. Ехолот отримав технологію CHIRP для отримання більш чіткої ехограми. Причому CHIRP працює як в режимі 2D, так і для режиму DI та SI. Зі стандартним датчиком зміна частот складає 75-95 та 175-255 кГц для режиму 2D. Для інших режимів діапазон частот, на жаль, не вказаний. Також передбачається використання спеціального CHIRP-датчика, діапазон роботи якого в режимі 2D може коливатися від 28 до 250 кГц. Меню ехолота виконане в стилі ехолотів серії Helix 912 першої генерації. Також додано кілька нових виглядів. І відповідно з'явились додаткові налаштування, так як функціонал розширився. Ну і найвагоміша, на мою думку, відмінність – це технологія AutoChart Live, що перекочувала з дорогих ехолотів Helix 9 та 12. Тепер побудова власних карт доступна навіть для недорогих ехолотів, що безперечно радує. На цьому будемо завершувати наш огляд. Дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.